Вітаю вас усіх на своєму каналі про макіяж для початківців. Мене звати Оленка, і сьогодні ми будемо пробувати макіяж Хейлі Бібер, який вона робила на якийсь івент, чи може на будь-який день, я не знаю. Але, надіюсь, буде весело і цікаво. Тому давайте не відкладати і починати фарбуватися. Отож, Хейлі Бібер говорить про те, що вона любить більш такий вологий фініш, вологу таку, ефект вологої шкіри. І через це вона використовує спочатку різні зволожуючі продукти, тобто там сиворотки, креми. Я вже це все нанесла. І зараз ми будемо переходити зразу до тональної основи. У мене така нова тональна основа. Анастасія Беверлі Хілз. Я вирішила спробувати її, тому що багато про неї чула. Вона не з дешевого сегменту, тобто це не супер дорога марка, але десь вона коштує 800, може 900 гривень. Але насправді це прям крутий продукт, тому що вона наноситься і ніби змішується з шкірою, і абсолютно не видно, що в тебе на лиці є якась тональна основа. Тому я ще її повикористовую, і потім, може, зроблю огляд, де детальніше про неї розповім. Отож, що ж до Хейлі. Вона наносить тональну основу, я беру стільки спочатку, наносить руками. І вона каже, що їй так більше подобається. Давайте теж спробуємо нанести руками, я ще не пробувала цього. Але я вже пробувала і наносити її кісточкою. І вона класно наноситься і бьюті-блендером. Ну що, і руками вона теж добре наноситься. Далі ми беремо консилер, і вона його наносить на ці зони. А також вона ще типу робить для якби скульптурування, типу таку штуку. Побачимо, чи воно вийде. Може, воно щось є в цьому. Базу під тіні. Як я вже казала, я це роблю, бо у мене тут шкіра пересихає, буває, і подразнюється від тіни. Тому така база, вона захищає, і на ній дуже довго тримаються тіні. Ходимо до брів. Якщо ви бачили Хейлі Бібер, як вона виглядає, в неї завжди брови такі супер зафіксовані, супер довгі і вкладені. Тому я ось сьогодні використаю ось таке мило для брів. Воно виглядає так прозоро, тобто я беру таку щіточку, трошки набираю, небагато, і наношу на брови.
спочатку так трошки, а потім я вже якби починаю протискати і вже формувати таку форму, формувати форму. Багато не треба набирати, тому що продукт може застрягати от в самій щіточці. Так, я беру тіні. Ось така палетка рожево-фіолетова. Сьогодні будуть такі кольори у нас переважати. Але для початку давайте нанесемо транзитний колір. Я візьму ось такий нюдовий, більше до рожевого. Беремо кісточку і наносимо на всю поверхню повіки. Самі такі, це не дуже пігментовані тіні, тому я беру ось такий колір, він ніби як темний, але насправді на очах він буде дуже таким легеньким. І розтягуємо по всій площі. Щоб додати більше фіолетового, давайте додамо в складку ось такий явно фіолетовий колір. Набираємо і додаємо саме в складочку. Ось таку пухнасту і зблендовуємо ці два кольори, тобто щоб перехід був м'якший. І не було такої оцієї чіткої лінії між складочкою і повікою. Тепер я беру от таку скошену кісточку, беремо тіні, я візьму от від Тарту такі темно-коричневі і зробимо м'яку стрілочку. Пам'ятаєте, з відкритим оком рівно дивимось. Можна не сильно її вимальовувати, я просто хочу от саме цей хвостик зробити тоньше. Ось так. Ось такі стрілочки у нас вийшли, швидко і легко. Я думаю, що брови у нас вже так, вони підсохли, тому ми беремо спочатку олівець для брів. І робимо якби от по низу трохи таку. Промальовуємо форму, буквально, щоб вона чіткіше проглядалась. Але це не обов'язково, якщо у вас брови
брівні по нижньому краю, то можете цього не робити. На такий новий з'явився фломастер від NYX для брів. Ось такий. І він мені дуже подобається. Це в кольорі Taub. Тобто для блондинок і русих це прям ідеальний колір. Дуже тоненько, акуратно промальовуємо там, де, якби вам каже, вам здається, що не вистачає густоти або є пробіли. Просто домальовуєте волоски. Щоб це зробити, краще тримайте за кінець і ніби якби всією рукою рухайте, не тільки кистю. Дивіться, якщо все-таки вийшло так, що у вас трошки десь там видно олівець, ви просто беріть щіточку і акуратно, ті моменти, де вам там не подобається, можете трошки так якби зблендувати, зробити м'якше. Беру невелику кісточку, бронзер, наношу, і вона не робить таку лінію, а вона ніби як зразу починає блендувати. Але все одно візуально ми пам'ятаємо, що тут якби має бути така лінія. Ось тут. Пам'ятаєте, як ми робили тут консилером? От, по суті, це оця лінія є, тобто, яка висвітлена, поверх неї ми наносимо бронзер, і якби це служить цьому ефекту скульптурування. Ми давно не брали рум'яна кремові. Намагаємось так до... не на середину обличчя, а більше так витягувати на сторону. Ще сухі рум'яна. Вони такі, це Nars. Вони йдуть з шимером. І я беру велику кісточку, отак набираю. І поверх цих ми якби закріплюємо результат. Додаю сюди і сюди. Давайте додамо цей рідкий Benefit, тому що він такий зовсім легенький, і так як Хейлі Бібер завжди намагається досягнути цієї натуральності і ніби як мокрої шкіри ефект, тут, мені здається, цей варіант відповідає саме цьому. Треба, щоб було максимально натурально. Трошки низько. Не дуже багато. Використовую теж пилку. Зносимо. Туш нанесли і тепер залишаються губи. Звичайно, вона користується олівцем для губ. Я візьму от олівець Charlotte Tilbury
Pillow Talk. Він трохи темніший мого кольору. Звичайно, ремонт для сусідів, як правило, коли я записую. А так трохи як блендуємо. І тепер беремо помаду. У мене це Кіко Мілано в кольорі Smart 406 номер. Вона така рожево-пильна, не знаю. І наносимо. Беремо ще пудру. Я от нарешті знайшла ось такий, не знаю, як це сказати, аплікатор, мабуть. І ось така нова пудра. Це вона білого прозорого кольору, але має, по ідеї, супер матуючий ефект. Я беру ось так, набираю пудру і ніби як притискаю в усі такі місця, де я хочу, щоб в мене тримався гарно макіяж. Беру велику кісточку, у мене є така пудра теж розсипчата. Я би трошки буквально додала сюди отак, щоб зробити м'якший тон. Ось такий макіяж на сьогодні вийшов в стилі Hailey Bieber. Він мені подобається, тобто він дуже яскравий, повсякденний, але при тому дуже такий цікавий. Надіюсь, вам було цікаво і весело проводити час на день з собою і зі мною. Дякую за увагу і побачимось в наступних відео. Бувайте!